Тема сьогоднішньої лекції – гінгівіти у дітей. Етіологія, патогенез, клініка, діагностика, диференційна діагностика. Принципи лікування гінгівітів у дітей. Вибір лікарських засобів, механізм їх дії на тканини пародонту. Поширеність гінгівіту у дітей, за даними Євстігнієвої, у різні вікові віки відрізняється. Так, наприклад, у дітей 7 років вона складає від 16 до 55%, дітей 10 років – 69%, 12 років – 77%, 15-17 років – 87%. Класифікація хвороб пародонта за Миколою Федоровичем Данилевським 1994 року. До хвороб пародонту відносяться запальні та дистрофічні захворювання. До запальних відносимо папіліт, гінгівіт. За формою вони відрізняються. Так, формою може бути катаральний гінгівіт, гіпертрофічний гінгівіт і виразкований критичний гінгівіт. За перебігом є гострі та хронічні. За глибиною ураження поділяються на маргінальну частину, альвеолярну частину ясен, також остеопороз губчастої речовини міжзубних кісткових перегородок. За поширеністю ураження діляться на обмежений та генералізований. До дистрофічних захворювань відноситься атрофічний гінгівіт та папіліт. Фактори ризику захворювань пародонту. До них відносять над- і під'ясеневий зубний камінь, скупченість зубів, аномальне розташування зубів, порушення оклюзії, короткі вуздечки губ та язика, ротове дихання, карієс коронки і кореня зуба, неякісні пломби та ортодонтичні апарати. Під час обстеження хворих з захворюваннями тканин пародонту необхідно враховувати такі фактори. Перше – наявність системних захворювань. До них відносяться захворювання системи крові, цукровий діабет, наявність різних простудних, інфекційних та вірусних захворювань. Звертаємо увагу на давність, тяжкість, їх кількість протягом року. Також враховуємо алергічні реакції, спадкові захворювання, наприклад, синдром Дауна, синдром Папіййона-Лефевра, гістеоцитози та інші. Порушення гормональної діяльності в період статевого дозрівання. Друге. Застосування лікарських препаратів, які викликають зміну в тканинах пародонта. Наприклад, протисудомні препарати, до яких відноситься ділантин. Пародонтологічний статус. Проводимо дослідження ясен. Визначаємо їх колір, об'єм, конфігурацію. Рівень прикріплення, наявність і визначення пародонтальних кишень, характеру його вмісту. Також звертаємо увагу на стан рівня гігієни порожнини рота. Обов'язковим є проведення рентгенологічних досліджень. На слайді представлений хронічний катаральний гінгівіт, фарбування розчином Писарєва-Шиллера. Об'єктивним критерієм для виявлення запалення в яснах є проба Шиллера-Писарєва. Визначаємо за допомогою цієї проби тяжкість хронічного катарального гінгівіту та оцінюємо за допомогою індексів ПМА і гінгівального індексу сілне слово, який становить в модифікації ПАРМА 1960 року до 30% легкий ступінь гінгівіту, від 30 до 60% середній ступень гінгівіту і понад 60% важкий ступінь гінгівіту. Катаральний гінгівіт – це ексудативний запальний процес ясен, який протікає без порушень цілісності зубоепітеліального прикріплення і виникає в результаті дії несприятливих загальних та місцевих факторів.
За локалізацією ділиться на локалізований і генералізований гінгівіт. За характером перебігу на гострий, хронічний та загострення. По ступеню важкості ділиться на легку, середню та важку. Гострий локалізований катаральний гінгівіт або папіліт. Етіологія – це гостра травма тканин парадонту. До них відносяться механічні травми, що викликані гострими краями зруйнованих зубів або зубом, який прорізався, хімічна травма, термічна травма. Скарги, які пред'являють хворі – це біль під час вживання їжі. Об'єктивно ми спостерігаємо гіперемію, набряклість ясеневих сосочків та маргінального краю ясен в області одного або декількох зубів, кровоточивість при пальпації, м'який зубний наліт, рентгенологічних змін в кісткової тканини альвеолярного паростку немає. Представлений на слайді папіліт в області 12-11 та 11-21 зубів, який виник в результаті невірно поставлених пломб. Гострий генералізований катаральний гінгівіт у дітей. Етіологія. Частіше виникає на тлі гострих інфекційних захворювань, таких як кор, скарлатина, ГРВІ, інфекційний мононуклеоз, дифтерія, острий герпетичний стоматит, та може також бути порушення загального стану, що пов'язане з загальносоматичною патологією. Слабкість, підвищення температури тіла, головний біль під час їжі, кровоточивість, можливо збільшення і болючість підщелепних лімфатичних вузлів. Лікування гострого катарального гінгівіту у дітей полягає у виявленні та усуненні етіологічного фактора лікування основного захворювання. Принципи місцевої терапії гострого катарального гінгівіту. Знеболення. Використання аплікацій з 1% розчином лідокаїну або піромікаїна. 0,5% розчином масляним, уснінати натрія з анестезином, 3,5% масляною суспензією анестезину, 0,25% розчином цитраля. Обов'язковим є використання засобів рослинного походження: шавлі, квітки ромашки, ромазолана, плоди чорниці та інші. 0,25% розчин соди. Антибактеріальні засоби. До них відносяться препарати нітрофуранового ряду, ектерицид та інші у вигляді полоскань, ротових ванночок, аерозольних зрошень. При подовженні запалення обов'язковим буде використання нестероїдних протизапальних препаратів, як для місцевого, так і для загального використання. Наприклад, мефеномінат, натрій, васіль та інші. Хронічний локалізований катаральний гінгівіт. Етіологічні фактори. Поганий стан гігієни порожнини рота. Аномалії зубощелепної системи. Порушення функції жування. Несанована порожнина рота. Мілкий присінок порожнини рота. Короткі вуздечки язика і губ. Гіподинамія зубощелепної системи та відсутність активного жування. Хронічний генералізований катаральний гінгівіт. Етіологічні фактори місцеві. Це поганий стан гігієни порожнини рота. До загальних відносяться загальносоматичні захворювання у дітей. Це захворювання шлунково-кишкового тракту, захворювання печінки, підшлункової залози, ендокринні захворювання та інші. Скарги, які пред'являють хворі. Незначні больові відчуття в яснах. Набряк, кровоточивість під час вживання твердої їжі.
та чищення зубів щіткою, неприємний запах з рота. Об'єктивно, ми будемо наблюдати велику кількість м'якого зубного нальоту, рідше зубний камінь, пастозність, незначний набряк міжзубних сосочків або ясеного краю, гіперемія з ціанотичним відтінком ясен та змінений рельєф ясеного краю. Рентгенологічні зміни у більшості дітей відсутні. На слайді представлений хронічний катаральний гінгівіт на тлі множинного карісу та його ускладнень. Диференційна діагностика хронічного катарального гінгівіту. Обов'язково проводимо з парадонтитом. При парадонтиті будуть рентгенологічні зміни. До них відносяться ознаки остеопорозу і початкової резорбції верхівок міжзубних перегородок, розширення періодонтальної щілини в області краєвої частини періодонта, пізніше виникнення парадонтальних кишень в результаті порушення цілісності епітеліального прикріплення ясеної борозди. Також з гіпертрофічним гінгівітом. Під час гістологічного дослідження при гіпертрофічному гінгівіті ми будемо бачити гіперплазію сполучної тканини. Принципи лікування хронічного катарального гінгівіту у дітей. Основним є проведення професійної гігієни порожнини рота з використанням ультразвукових скалерів та професійних паст і щіточок. Також обов'язковим є навчання гігієни порожнини рота і проведення контрольованого чищення зубів та надання рекомендацій щодо гігієнічного догляду за порожниною рота. Тільки після цього ви проводите санацію порожнини рота. Медикаментозна терапія. Проведення протизапальної терапії. Використовують засоби рослинного походження, флавоноїди, це шавлія, квітки ромашки, рамазолан, плоди чорниці, кореневище змієвика та інші. Препарати нітрофуранового ряду, розчин фурацеліну у вигляді полоскань, ротових ванночок та місцеве використання нестероїдних протизапальних засобів, мефенамінат, натрієва сіль та інші. Фізіотерапевтичні методи лікування. До них відносяться гідротерапія з вуглекислим газом по 10 хвилин щодня або через день на курс лікування від 10 до 15 сеансів. Електрофорез 1% розчином галоскарбіну або 5% розчином аскорбінової кислоти з 1% розчином нікотинової кислоти. Фонофорез алоя. Курс лікування не менше 10 сеансів. Масаж, гідромасаж ясен та дарсонвалізацію ясен. Гіпертрофічний гінгівіт – це хронічний запальний процес, який супроводжується реактивним розростанням волокнистих елементів сполучно-тканинної основи і базальних клітин епітелію ясен. Хронічний локалізований гіпертрофічний гінгівіт. Етіологія – це місцеві подражнюючі чинники, аномалії прикусу, особливо глибоке різцеве перекриття, скученість зубів, дрібний присінок порожнини рота, нераціональні ортодонтичні апарати, погано накладені пломби, зубні відкладення, гострі краї зруйнованого зуба. Скарги, які пред'являють пацієнти. Розростання ясен у одного або декількох зубів. Кровоточивість при чищенні або прийомі їжі. Об'єктивно ми будемо спостерігати ясеневі сосочки і край на обмеженій ділянці в області одного або двох зубів. Пастозний, збільшений внаслідок набряку і гіперплазії сполучної тканини.
гіперіймований, кровоточить при доторканні, завжди присутній буде травматичний фактор. Хронічний генералізований гіпертрофічний гінгівіт. На тлі гормональних порушень, особливо в пубертатному періоді, коли відбувається формування балансу андрогенів і естрогенів. Також викликає гіпертрофічний гінгівіт прийом протисудомних препаратів тілантинового ряду, гідантаїн, дефенін, що використовуються при лікуванні епілепсії, а також захворювань системи крові, це лейкози, лімфоїдні лейкемії та інші. Має дві форми – фіброзна та гранулююча. До фіброзної форми – скарги, які пред'являють пацієнти, розростання ясен, що покриває зуби, тобто естетичні порушення. Об'єктивно, маргінальний край блідого кольору, ясеневі сосочки збільшені в розмірах, покривають частину коронок зубів, щільні на дотик, при цьому кровоточать, і болісті в яснах немає. Визначаються несправжня кишеня за рахунок гіперплазії ясен. Патоморфологія фіброзної форми. Огрубіння і значне розростання колагенових волокон в епітеліальному шарі явища акантозу, гіперкератозу з пікнозом ядер і вакуольною дистрофією цитоплазми епітеліальних клітин. Гранулююча форма – скарги, кровоточивість ясен при доторканні або чищенні зубів, рідше – біль при прийому їжі. Об'єктивно – ясеневий край і ясеневі сосочки збільшені, деформовані, різко гіперіймовані з ціанотичним відтінком, мало болючі та кровоточать при дотику. Патоморфологія гранулюючої форми. Набряк сполучної тканини, ясеневих сосочків і ясеневого краю, розширення кровоносних судин, набухання і розростання колагенових волокон, лейкоцитарна інфільтрація, проліферація фібробластів. За ступенями важкості діляться на три ступеня. Перша або легка, у випадку, коли ясна перекривають до 1/3 висоти коронки зуба. Друга ступень важкості або середня, ясна покривають до 1/2 висоти коронки зуба. Третя ступінь або важка, коли ясна перекривають більше 1/2 коронки зуба. Гіпертрофічний гінгівіт, друга ступінь гіпертрофії. Ясна перекривають до 1/3 висоти коронки зуба верхньої щелепи. Гіпертрофічний гінгівіт – третя ступінь важкості гіпертрофії. На нижній щелепі ясна перекриває більше, ніж 1/2 висоти коронки зуба. Диференційна діагностика хронічного гіпертрофічного гінгівіту обов'язково проводимо з парадонтитом. При парадонтиті у нас будуть рентгенологічні зміни, ознаки остеопорозу і початкової резорбції верхівок міжзубних перетинок, розширення періодонтальної щілини в області краєвої частини періодонта та виникнення справжніх парадонтальних кишень. З катаральним гінгівітом. При катаральному гінгівіті буде біль, гіперемія, набряклість ясеневих сосочків і маргінального краю ясен в області одного або декількох зубів, кровоточивість при пальпації, м'який зубний наліт. Також проводимо диференційну діагностику з фіброматозом ясен. При фіброматозі звертаємо увагу на анамнестичні та клінічні дані. При фіброматозі ясен буде щільне дифузне розростання ясен, яке починається в ранньому дитячому віці. Тактика лікування хронічного гіпертрофічного гінгівіту. Перше – професійне чищення зубів. Друге – санація порожнини рота.
навчання гігієни порожнини рота. Місцево використовуємо нестероїдні протизапальні препарати. 0,1% розчин мефенамінат натрієвої солі. 5% розчин бутадієнової мазі. 3% розчин ацетилсаліцилової кислоти. Також використовуємо природні антибактеріальні препарати. Новоіманін, полімексін, натрію усінінат, настоянка календули або настоянка сафори японської, залежучи засоби рослинного походження. Танін, квітки арніки, звіробою, кровоспинні, до них відноситься галаскарбін, відвар листя кропиви, трави деревію, настойка арніки. Засоби, які нормалізують тканинний газообмін і метаболізм тканин пародонту. Гепаринова мазь для аплікації на ясна. Склерозуючі препарати. Бефунгін, Мараславін. Виразково некритичний гінгівіт. Це запалення ясен з переважанням альтеративного компонента. Порушення цілісності тканин та їх некроз. Етіологічні чинники – загальні та місцеві. До загальних відносяться зниження реактивності організму внаслідок гормональних порушень, захворювань шлунково-кишкового тракту, захворювань центральної нервової системи, гострих інфекційних хвороб – кір, ГРВІ, гострий герпетичний стоматит, інфекційний мононуклеоз, скарлатина, дифтерія та інші, а вітамінозу С, алергічних станів, захворювань системи крові і серцево-судинних захворювань, стресових станів, зниження реактивності організму і зміни резистентності слизової оболонки порожнини рота до аутоінфекції, особливо до фузоспірілярного симбіозу. Це фузобактерії і спорахета Вінсана. Місцеві. Мікробна бляшка, зубний камінь, гострі краї каріозних порожнин, нависаючі пломби, невірно сконструйовані або неправильно зафіксовані ортодонтичні апарати, механічні травми, скупчення зубів, патологія прикусу, легка ступінь тяжкості, гіперемія і набряк ясеневих сосочків, некроз верхівок ясеневих сосочків, ясеневі сосочки виразковані, покриті брудно-сірим нальотом, болючі, кровоточать, неприємний запах з рота, регіональний лімфаденіт, температура тіла до 37,5 градусів Цельсія, головний біль, слабкість, порушення апетиту. Середній ступінь тяжкості. Яскрава гіперемія і набряк ясеневих сосочків і ясеневого краю. Некроз ясеневих сосочків і ясеневого краю. Ясеневий край і сосочки виразковані, покриті брудо-сірим нальотом, болючі та кровоточать. Брудно-сірий наліт на ділянках ерозії, рясні скупчення м'якого зубного нальоту в ділянках ураження і на зубах. Температура тіла до 38-39 градусів Цельсія. Головний біль, слабкість, порушення апетиту. Важка ступінь тяжкості. Яскрава гіперемія і значний набряк ясеневих сосочків, краю і альвеолярної частини ясен. Некроз ясеневих сосочків, краю і альвеолярної частини ясен. Ясеневий край, сосочки і альвеолярна частина ясен виразковані, покриті брудно-сірим нальотом, різко болючі і кровоточать. Рясні скупчення м'якого зубного нальоту в ділянках ураження і на зубах. Неприємний запах з рота. Регіональний лімфаденіт. Температура до 39 градусів Цельсію і вище. Головний біль,
виражена слабкість, порушення апетиту, нудота та диспептичні явища. Діагностика. Звертаємо увагу на анамнез. Обов'язковим є проведення лабораторних досліджень. Проводимо загальний аналіз крові. Будемо спостерігати лейкоцитоз, сув лейкоцитарної формули вліво, збільшення швидкості осідання еритроцитів, цитологічні та бактеріальні дослідження. Обов'язковим є проведення проби Писарєва-Шиллера та індекса ПМА. Гінгівіти при захворюваннях кровотворної системи. Лейкозі – набухання ясеневих сосочків з оральної сторони. Процес швидко поширюється на інші ділянки. Переважає некротичний процес, що не піддається місцевому лікуванню. Парадонтит – рентгенологічні зміни, ознаки остеопорозу і початкової резорції верхівок міжзубних перегородок. Розширення періодонтальної щілини в області краєвої частини періодонта. Виникнення парадонтальних кишень. З катаральним гінгівітом. Біль, гіперемія, набряклість ясених сосочків і маргінального краю ясен в області одного або декількох зубів. Кровоточивість при пальпації, м'який зубний наліт. Фіброматоз ясен. Анемнестичні та клінічні дані. Щільне дифузне розростання ясен, яке починається в ранньому дитячому віці. Місцеве лікування виразково некритичного гінгівіту у дітей. Легка ступінь важкості. Знеболювання. Камістат, бебідент або інші знеболюючі засоби. Обов'язковим є використання ферментів. Трипсин, хімотрипсин, тирілітін. Антисептики. Використання 3% розчину перекису водню, 0,1% розчин перманганату калію, 0,5% розчин бікарбонату натрію. Антибактеріальна терапія проводиться з урахуванням чутливості до мікрофлори, 0,06% розчин хлоргексидину, 0,3% розчин триклозану, 0,1% розчин етонію і декаметоксину, 0,02% розчин фураціліну, 0,01% розчин міремостину. Антибактеріальні засоби рослинного походження, 0,01% розчин нової маніну, 2% масляний розчин хлорфіліпту. Протитрихомонадні препарати при наявності трихомонад. Використовуємо трихомонацин, цидипол. Нестероїдні протизапальні препарати. Місцева – це 0,1% розчин мефенамінат натрію та 5% мазь бутадіона. Кераптопластичні засоби будемо використовувати після стихання гострого запалення. До них відносяться масло обліпихи, шипшини, солкосерил дентальний. Середня і тяжка ступінь. Обов'язкове використання протизапальних препаратів стероїдних. Це преднізолон та дексаметазон. Також можливе використання місцево-біогенних стимуляторів 0,01% розчину левомізол або лісобакт. Загальне лікування виразково некритичного гінгівіту у дітей. Потрібна велика кількість вітамінізованого пиття, білкова легко засвоювана дієта, вітаміни і полівітамінні препарати, перорально, ундевіт, юнікап, олігавіт, аскоротин та інші. Нестероїдні протизапальні препарати, перорально, панадол, нимесуліт та інші. Антигістамінні препарати, перорально, Тавегіл, кларитин, супрастин. Дезінтоксикаційна терапія. Плазмозамісні і сольові розчини. Противотрихомонадні засоби. Перорально або парентерально. Метронідазол.
Антибактеріальні препарати широкого спектру дії, перорально, з урахування чутливості мікрофлори, гентаміцин, ерітроміцин, цефалоспорини та інші. Атрофічний гінгівіт частіше виникає у дівчат в пубертатному періоді. Характеризується гіперемією, болючістю, кровотечею маргінального або альвеолярного краю ясен. Скарги, які пред'являють пацієнти, як правило, це косметичний дефект та біль під час прийому їжі та під час чищення зубів. Лікування атрофічного гінгівіту буде аналогічним при лікуванні гострого катарального гінгівіту. Дякую.